не відмикати на цю англійську забаву. Я сам особисто прийшов тоді, до діючого ще секретаря Романа Гусака, поговорив я з цією людиною, яка ці забави робить, і він сказав мені, чого ви паніки. Ці забави я робив Гратана в клубі 2,5 року на тій самій умові, в двох інших англійських клубах роблю, в одному клубі така сама система, як вас і в Гратана, в другому клубі тільки самі члени, більше ніхто не приходить. Каже, так довго, як довго ми записуємо їх, то є згідно закону. Але коли ми мали скоріше засідання, і на тому засіданні, спільному засіданні статутової комісії минулого року був наш адвокат Тарас Лазінчук, і я поставив йому питання, чи ті, які підписуються, чи це є проти закону, то він сказав, що це є згідно закону. Що це є згідно закону. Чи воно цілковито покриває, чи не цілковито покриває, то я не знаю. Але так говорив правник, і так говорив цей самий власник. Наостанку прийшло до того, що мені нічого не кажуть. Дзвонить до мене, цей ж тутки робить забави, каже, що я людей не маю, бо бар замкнули. Я приїжджаю, дійсно, бар замкнений. Голова на власну відповідальність, голова клубу приходить і каже, бар треба відімкнути. Хто про ці речі рішає, то я не знаю. Але якщо голова каже, треба бар відімкнути, то бар відмикається. Справа була дуже пов'язана з тим, що тоді була подана аплікація до Licensing Department на дозвіл музики. Бо ми не мали ще ті лайсенсу на дозвіл музики. Але чому акурат тоді була подана? Перед тим, тиждень або два звернувся до мене адвокат Тарас і Лисенчук і кажуть, так, пане Парфанюк, зробіть щось з тою формою, бо я вже передав цю форму на виповнення до управи Українського товариського клубу 9 місяців тому. Говорив я їм кілька разів, а вони ще її не виповнили. Ви ж не маєте лайсенсу на музику. Справа формальна. Ви сідайте. Я хочу знати, до якого звіту ви говорите. Ви сідайте. Моє дозвітування. Ви сідайте. Я прошу вас сідайте. Ну, то я вам говорю, то ви чуєте тебе. І тоді щойно, коли адвокат до мене звернувся, поновно я звернувся до секретаря, тоді вони цю форму виповнили. Якщо б ця справа була полагоджена скоріше, було б цього не було. Друга річ. Все ж таки мусить в нас бути якась така спільна відповідальність за все. І зрозуміння, що до кого належить, і часом культурний спосіб звернутися, щоб не дразнити один другого, і намарно не робити заходи, і не виробляти в цьому домі певні потягнення, які не приносять користі, але приносять шкоду і фінансову, бо за це треба заплатити, і тоді виринають певні непотрібні дискусії. Наприклад, я ще не бачив, щоб з канцелярії клубу ставити собі екстеншн, продовження телефону внутрішнього, до бармана, бо тому, що тяжко їм зайти і запитати, декому якісь проблеми, але за телефон злапати і задзвонити, як там справи представляються за барманом. Це собі може дозволити Mark Spencer, CNA або якісь інші офіси величезні. У нас цього не було ніколи. Я про це абсолютно нічого не знав. А я думаю, що як голова СУБу, принаймні, треба було сказати, що слухайте, хлопе, ми хочемо таке зробити. Що ти на то думаєш? Може, ми якось були від ці справи переговорили. Друга річ. Цей дім є подекорований так далеко, гарно і можливо, як ми тільки в той час могли собі дозволити. Вставлені ці екстрактори. Я в це не хочу. Але входжу про проведення тих електричних каблів. Вибачте, але то виглядає не наче в стайні або в стодолі. Якщо електрик робив, то він ці каблі міг повести якось так, щоб ніхто їх не бачив. А вони повели їх по стінах. Я деяким членам управи говорив, та ж ви зіпсували вигляд цього дому. Вони сміються. І з чиєї сторони немає консультації, з чиєї сторони немає так безкладного контракту. З нашої сторони завжди є намагання. Але коли в той час, коли, так би сказати, я відійшов від голови СУБу, я відразу запримітив холодне, від голови клубу, запримітив холодне ставлення. Якщо я не є потрібний, якщо я не є потрібний, і я стою комусь на заваді, комусь перескаджаю, забагато інтересуюся, забагато питаюся, забагато реагую на певні потягнення, я прийму ваше рішення на цьому тілі сьогодні, що ви мені скажете, заберися, чоловіче, ступись. Ми тебе більше не хочемо, бо ти перескаджаєш. Бо через тебе
Братфорді порядку немає, а це вже деякі говорять. Так довго, як довго Парфонюк тут буде, то в Братфорді порядку не буде. Дайте такого, щоб не порядок наводити. Заважаю вам. Скажіть мені, що я ступився. Дякую. Дякую, голові, за його слово. Тепер прошу, ще хто має до звітів. Пан Лартовець, прошу. Пане голово, пане президію світлі збори. Я дві справи хочу тільки до вами прислати. Перша є справа бармена, продавця за баром. Я думаю, треба тому підкреслити одну справу, що формально в статуті і легально, що секретар клубу є відповідальний за клуб, а не голова клубу і не голова суду. То є перше. Як секретар клубу, ще є така людина, що робив такс-офіс і розуміє на справах таксах. І каже чесно, що так не можна робити, то я би хотів знати, чому не послухають і контрольна комісія, і голова суду. То є перше. Я хочу скликувати ширші сходини і не маю довір'я до секретаря клубу, чому перше не пішли до інспектора таксу, запитали, що чоловіче, чи можна робити так, чи не можна, і дістали відповідь, а туди йти на ширші сходини. А ні, вони навпаки зробили. Пішли на ширші сходини, так будемо робити, а туди на такс тим питаємо, чи можна. А вони повернулися і сказали ні. І то 3 місяці так тривало. І 3 місяці ніхто не знав, що діячи. 3 місяці пан Гусак не знав, де він стоїть, а на кінці обернулися, що не можна так, і прошу вертайші гроші і таке інше. Так не можна робити. На тому маємо кваліфікованих людей, які знають, і прошу, послухайте до них. Або ми тут, нас того зовсім не треба, ті, що знають. Друга справа, до відчинення бару в середу вечір під час танчів. То не було, що клуб не хотів, щоб бар був відчинений. Справа була, що ми не мали ліцензії на відчинення бару. А без ліцензії може прийти поліція коли-небудь і замкнути. Зовсім чолий клуб, а не тільки один бар. І на цій вже загибель вже йде зовсім. І тож, і знаєте, в нас є якась натура українська, що послухає до чужого, а до свого не послухає. Бо чужий знає ліпше. Чому я не знаю, але то так завжди в нас є. Тільки що Алф, того приходить кожної середи, і він заробляє добре. І він сказав, що я так брат не зроблю, і я в інше так роблю. Чому так не можна тут робити? То добре, нехай він там робить. Але він не має ніяке право того приходити і записувати 200 людей, які приходять на його забави. Один член клубу має право записувати 2 нечленів, а не 200. І я не бачив, щоб того приходили люди, кожній середи записували людей, які хочуть приходити на забави. І так треба, як ми хочемо робити, то нехай робимо правильно. І нехай послухаємо, і нехай прочитаємо, і туди йдемо в правильну дорогу. Я щиро дякую. Я гадаю, що просто зараз пан голова чує, що дотикнений тим дискутантом. Просто, я не є дотикнений жалісно, але тільки те, що ви, пане Лартовецький, сказали, що свого не послухає, чужого послухає, і не запиталися своїх, а запиталися чужих. Ми чужих не питали. Ціль основна, що наша була, щоб зредикувати платню продавцеві 180 фунтів тижнево на 150 включно з іншурансом і з голідеями. І ця ставка залишається, бо інспекторів так це сказав. Ви можете платити стільки грошей, скільки ви затвердите. А не стільки, скільки він або хтось інший хоче. Якщо вам 150 фунтів з іншурансом вашим є забагато, то ви ще можете знизити. Рекомендація контрольної комісії, що від сьогодні. Його ставка є 135 фунтів, почавши з 1 січня. 15 фунтів треба обтягнути на клубічний іншуренс і на тому кінець. На тому кінець. А не підносити кожного року ставку, за 2 роки то йде було 200 фунтів. Та ми перестанемо існувати. То не можна так обертати догори ногами.
Абсолютно неможливо. Дякую. Що як я бачу,
почав тука продавати. Якщо була та умова, будь ласка, скажіть, бо ніхто не знає ніякої. Дуже дякую. Знаю, я думаю, що пан голова відділу службу він повинен передати чи поводити. Я відповім вам відносно цієї умови, що запитали. Умови жодної не було безземної. Була умова усна з паном Гусаком. Була, так би сказати, тільки спробувати, як це подійти. І умови жодної не було підписаної аж з 1 січня, коли була умова підписана, що він є самозатруднений, що інконтакт фактично не прийняв, але порадив нам. Справа не є закінчена, що ми можемо йти до адвоката, ту справу через адвоката пустити, але він не заперечив суми, яку ми поставили, 150 фунтів, включно з Любічким іншуранцем, і та справа є затверджена самим інконтактом. Так що більше грошей не можна дати. Я дякую. Я думаю. Прошу, прошу, встаньте, бо я не бачу. От так, прошу. Тут не є позиції, дайте. Добре, ще раз записати. Ми сьогодні тут чуємо багато про гроші. Скільки барман заробляє, скільки той заробляє, скільки чого. Чи хтось хоч стане і подумає, скільки годин барман робить на тиждень? Ми чуємо, що він дістає 9 тисяч, трошки більше, на тиждень. На рік. А чи хтось подумає, що він робить більше, як 65 годин на тиждень? Кожний сидить і думає, що він має собі легенько, як не знати що. Він тільки тоді робить, як бар відкритий. Друга справа є. Тут люди кричать, що ми молоді. Ніби я знаю, хто є ми молоді. Мені 40-ка минула. Де я вам молодий? Стоють і кричать, що ми молоді ніби, тільки тут бойкотуємо все. Ми всього проти. Але вибачте, чи ви не є проти того, що ми говоримо? Мені так виглядає, що ви маєте голос і право говорити, що ви хочете, а ми маємо право тільки сидіти і слухати. Того не може бути. Половиною того, що ти сказав, але я не погоджуюся з тим, що продавець так дуже багато гроші робить. Як він ще може грати бінер в час роботи, я ніколи на роботі бінер не грав. Ніколи бінер не грав на роботі. І мене ніхто не заступав. Прошу, пан Гоменюк. Дякую, пане голово. Я буду дипломатично говорити, щоб вас не образити. Я не ображуюся, я грубо. Одно вияснення, відносно. Я маю двоє тучок. Перше, одно вияснення відносно бойкотування. Прошу, пані, не журіться, будьте спокійні. Ми не бойкотуємо нічого, абсолютно нічого. Якби ваші сини і дочки були сьогодні тут, так, ви можете нам звернути увагу, що ми бойкотуємо, а ваших синів до чого нема. То ви тихо собі. Це є одна справа, одна справа. Тепер справи звіту, так? Бо то є справа дискусії над звітами, так я розумів. Я знаю, що дискусія поширилася, але я буду тримався звітів, так? Звіт голови контрольної комісії, пане Фечишин, відносно пожертві, ви звернули увагу, щоб управа клубу, і слушну увагу, щоб управа клубу тільки вирішувала пожертви тим організаціям, які входять під даних установ, так чи ні? Чи ви можете подати деталі, про які організації ви маєте на думці, які не є, не входять під наших організованих установ? Бо як я бачу тут на чим фінансовому звіті, на задній сторінці пожертви в 85-му році, я не бачу жодної установи, яка не є заохоплена. Я можу пояснити. Наприклад, є, наприклад, зрадок Шуму. Зрадок Шуму має балет. Що той балет не звертався окремо, а через осередок. Так само хор при особі існує, щоб ще хор не звертав окремо, а щоб пішов через управу відділу СУПу. При особі є товариство, розумієте, відео записне. Щоб відео записне, товариство не щоб казати, дайте нам гроші, а щоб пішло до відділу СУПу, коли нам треба гроші. Я так думаю, голова то саме хоче сказати. Так. Ще хтось, прошу Państwa, має. Дорога, Луба.
заходьте до бару, кажете, дай румен блак. Він вам дає блак херець, а бере за рум і за блак. Дякую. Дякую. Ей, кор. Я б хотів тільки коротенько, так заслухавши ті всі наші пропозиції, пане голово, вчите президії збори. Трошки коротенько сказати вам те, що то, що я міг не казати чути. Є правдиве правду. Кожен говорить має рацію, той факт. Але не забудьте то, що кожна праця, яку ви працюєте на громадському секторі, вона нікого не є вдячна, то є правдиво. Якщо ми повернемося дозаду, багато дозаду, є багато проблем, і було багато проблем, і ми маємо сьогодні проблеми. Але я вірю в це, що ми мусимо зрозуміти одне другого, щоб ми ту співпрацю якось щепили докупи, як казав Садимир, зробили ту солідарність між собою і зрозуміли себе, що ми працюємо всі для одного, для одної нашого народу чи для нашої громади. І я вам дам такий приклад, знаєте, якщо ми сьогодні згадано було про ці машини, якими ліцензія наша відійшла та далі. Я був присутній, розумієте, на тим корт, знаєте, ми були нас було трьох, і ми то там зрозуміли, що ті амбіції, які, розумієте, нас вислухали, наше прохання і наше бажання, і чому так сталося, вони нас так глибоко розуміли, нас розуміли, що ми робимо велику страту в цьому. І вони імені, розумієте, нашого клубу, який має 30 років існування, вони зробили це для нас. Бо ви не забудьте, що наше потягнення поліційне не має жодного рекорду. Воно має правдивий національний характер і має правдиве наше виправдання. І то нам допомогло, що ми, розумієте, стратили ліцензію, і вони нас зрозуміли, що нам ту ліцензію повернули. Чому ми не розуміємо себе в тому випадку? Як наш англійчин, нас трактують, вони нас поважають, що ми є громада, розумієте, тут українська громада є чесна і робить те, що вони вимагають від нас. Ми часто проводимо цей клуб 30 років, без жодного рекорду поліційного, без жодного, розумієте, поліційного потягнення. То чому ми між собою не зможемо знайти ту спільну розмову, ту спільну солідарність, щоб ми змогли себе розуміти. Прошу вас, не робімо нічого на будуче. Ми знаємо, що кожен має свої пропозиції, кожен має свої жалі. Чи вони персональні, чи вони громадські. Я розумію, я також маю ці пропозиції, я маю також ті почування. Але якщо ми зрозуміємо себе і ми загубимо ці чи недоліки, тому що не забудьте, що не тільки клюв. Ми маємо інші проблеми. Ми маємо такі великі проблеми сьогодні, що нас зі всіх сторін б'ють. То постараємося, щоб ми між собою були з'єднані. Прошу вас. Пробачте, я не можу, але ми зрозуміємо себе. Час найвищий, щоб ми зрозуміли. Не котів себе, не розкладаємо себе між молодими і старими. Зрозуміємо себе взаємно. І йдемо на уступки. Зайдімо ще по вугорім, так як треба, і йдемо до того, що нам потрібно зробити. Кожен має свою рацію. Не трактуємо всі однаково. Ми знаємо, що Союз українців у Кибрані має першенство у нас. Вони – та організація, яка нас тримає, яка нас створить. Ми мусимо до них приєднатися. Мусимо розуміти, що голова супу хоче, чи голова супу, чи хто інший хоче для нас добро. Не зло. Треба розуміти себе взаємно і треба робити, щоб вийшло на добро. Як вам нічого нас оцінюють, то чому ми між собою не можемо себе вчинити і зробити, щоб нам було добре? Стараємося. Прошу, стараємося. Розуміємо себе. Бо тільки не тільки клуб, не тільки проблеми клубу є. Ми маємо більші проблеми поважніші, церковні і громадські, а далі. І ми мусимо бути відчулі і зрозуміти себе, і щоб ми нам будучи того не робили більше. Дуже дякую. Дякую. Вони так звані дають.
то повно було між іншим кожним роком. Але я сьогодні, коли я прислухав чилі звіти, я не зауважив, чи того не було. Якщо вони не дають, то будь ласка, вийшіть. Дякую, я дотую стол. Прошу, панство. Я ще хочу. Ходу, старий. Мандій. Я сиджу і прослухав те все, всю дискусію. Що б я просив, я коротенько говорю. Що б я тільки просив. Бо тут, наприклад, як контрольна комісія відчитували ті всі, що їх тих грошей не було, а вони вже є, і таке інше. Я просив взаємно, як одніх, так других. Респектуйте другої людини знання. Коли ми того, деяких багато з нас, не усягнули того, що наші діти були усягнути, і ми їм того не можемо заперечити, вони знають, бо не мали нагоду навчитися. І я би просив, як батьків, прошу, не заперечуйте їхні знання про те, що вони знають. І не перескакуємо їх, бо вони школу скінчили на такі, чи то іншуранці, чи такси, чи щось такого. Будьмо, рівняємо, респектуємо трошки тих, що мають, тих людей, котрі мають знання. Не тільки те, що я можу сказати. Я дякую, я думаю, що ви маєте дискусію, ви там працювали до рана. Прошу голову і секретаря клубу до відповіді на всі питання. Пан Панатка, ця справі продавця підмішки, так воно кожний управникова потрапляє в рає. Провікається, звікається, вони на засіданні мають кається, і там приходиться кається, що продавцями чи, скажімо, помічникам підвищують кається, і воно тоді робиться більша сума кається, коли зауважили там. Справа барбекю, щоб називати фінський вечір. Так, я є згідний з тим кається, можна різно називати кається. То залежить від тих людей, які очолюють кається, якщо вони вважають назвати якийсь інший вечір, буде добре кається. Пан Баран заторкнув справі ліцензії. Ну, то є така справа кається, що якщо кожна управа, яка перебирає на себе обов'язки, то вона не має точних інформацій. Які ліцензії для клубу потрібно. Кажуть, я вважаю, що кожна управа, яка лишає готові, повинна виготовити список, які клуб має ліцензії, до коли вони мають звати і коли вони кінчаються, тоді не буде ніякого порозуміння. Ми, як кажуть, ліцензії на машини, ми зробили, виготовили, але на ці ліцензії не було подано. Скільки ми маємо платити за ту ліцензію, коли ми маємо бути на суді, там нічого не було подано. Ми післали і зробили, чекали на їхні інформації. Так чи ні? Ми від них ніяких інформацій, але як мені відомо, що ця пані, яка тим очолює, кається, вона дзвонила сюди 5 разів, і хтось відбирав телефон, кається, і він її не розумів. Я думаю, що ця людина мусила розуміти і знала, то може є таке, що не хотіла нас поінформувати. Це його там. Так що то не є наша вина, що таке сталося, тому я вибачаюсь. І то, кажеться, не є що року, а то виходить що 5 років. І правдоподібно, як мені відомо, такий самий випадок мало тому 5 років з тої самої проблеми. Пан Густак закидає, кажеться, що не була співпраця між секретом і головою, кажеться. Я старався. Я шаную всіх молодих, старших, і найстарший. Я старався якнайближче зв'язатися, бути тим посередником з ним, як найкраще йти в працю. Але якось воно не в'язалося, не знаю чому. Може тому, що той такий горячий вогонь, вибух. Там тих зборикається, і вони ту ненависть мали, і вони тою ненавистю почали йти і продовжувати. І може вони не хотіли зі мною так співпрацювати. Але я хотів би і хочу далі, як найкраще з ними працювати. Тому що це є молоді сили, вони мають знання, вони мають освіту, кажуть, вони знають обставини всі державні, і кажуть, з ними можна працювати. І тому, кажуть, я
Не знаю, чому пан секретар дається такий жалідний, тому що я вважав, що, скажімо, в той час, коли він скликав засідання без мого відома, як секретар дається, повідомив всіх членів на засідання, а тоді аж мене повідомив. Я вважав, що я був як голова покривджений, що секретар прийшов голову кається і зробив на свою власну руку кається. І тому я вважав, кається, що ті засідання були скликані секретаром, і я на них був кається, я з частини поводився кається, я хотів співпрацювати кається, але не в цей спосіб, що скажемо, що я є секретар, я роблю те, що мені хочеться. Ні, я думаю, що секретар і голова, і всі ви, які вибрані до справи, повинні спільно співпрацювати, а не робити між собою якісь роздоріжжя. Це я приблизно маю, якщо кажеться секретар чи скарбник має ще якісь доповнення. Дякую. Дякую голові. Чи ще має хтось відповідь? Пан секретар, що й скажу? Чи скарбник? Я тільки відповім у справі тих крисмос, тих боксів, як то назвав пан садівник. Так, ми отримуємо ті від фільмів, від броварені, від фільмів, виважно від Подолі. Отримую так, і то є в магазині, ми тримаємо на такі різні випадки, хтось приїде або якийсь робиться прийняття комусь або щось такого, то ми то видаємо. Місто того, щоб ми давали із стоку клюбу, то ми той запас, який ми маємо там, дещо маємо, то ми з того даємо на такі локації. То ми маємо, так. Дякую, пан секретар, так? Скарбник, скарбник. Пане голово, буквально президію ще дві збори. Я думав, що будуть інші питання відносно фінансової ділянки. Як знаємо, люди постійно говорять про кубка. І цього року так само було. Але я не чув тих питань на зборах сьогодні. І тому я вважаю, що то говорення, то не мало ніякої підстави. І якщо я можу далі відповісти, голові контрольної комісії, як голова контрольної комісії звітував, приходи були 115 144 фунти. Так, то правда. Я це довідався в п'ятницю, як я переглядав книжки. Як ви знаєте, звіт приготовлює секретар. Секретар відповідає за звіт, відправляє книжки, і книжки йдуть до аудитора. Тому що секретара ми не мали, я взяв на себе, щоб відповісти на деякі фінансові питання. І я переглядав книжки. І я так само знайшов, що моя книжка показувала, що приходи були 115 144 фунти, а у звіті аудитора 114 550 фунтів. Та як голова контрольної комісії згадав, 594 фунти більше в звіті. Я переглядав книжки, і ніхто не міг нічого знайти. Нарешті, в п'ятницю, я дзвонив до аудитора. Того аудитора, який приготовляв книжки, його не було. Але я дістав таку відповідь від члена фірми. Вони вважали, що інші витрати та транспорт були дуже високі. І ми тому зменшили на 594 фунти. Ті гроші були записані як покриття напитків для членів, коли відновляли виказки. Рівно ж, тому що ті гроші були в приходах, ми стягнули з тієї суми 554 фунти. Я цього взагалі не розумів, і аудитор більше мені не міг пояснити. І то так стоїть, що приходи були 115 144 фунти, і тому на інші витрати, де ви маєте 1711 фунтів, інші витрати виносили 2305 фунтів.
причина, чому це було показано аж у грудні, було тому, що квіти були зібрані досить пізно, а секретар тримав книжки в порядку, і він вписував приходи і розходи місячно. І щоб не замішати книжки, замість записувати у листопаді або жовтні, він записав у грудні. А та як я розумію, то десь у липні ми мали барбекю, і то в червні. І приходи з барбекю чи розходи повинні були записані в тому місяці. А я кажу тому, що ми квітки отримали дуже пізно, ми записали аж у листопаді. Питання про вікна, чи сума чищення вікон є включена до винагороди продавцеві. Та сума не є включена. Чищення вікон так відбувається, що одного місяця вікна є чищені зі двору, за то платимо 25 фунтів. Другого місяця чищення є зі середини і рівно ж так само платимо 25 фунтів. А то не є включено тих грошей, що ми платимо продавцеві. Я думаю, що я вже всі фінансові питання відповів. Дуже дякую. Я також дякую. І на тому ми вичерпали посупальства. Прошу. Ожа, голова контрольної комісії, прошу. Я так не маю вияснення скарбника. Тому так, перший секретар сказав, що я настоював на тому, щоб продавець був селфендлоєм. Контрольну комісію вибирають загальні збори, щоб вона стояла на сторожі тої установи, в якій вона є. І нашим обов'язком було дивитися, щоб тут був порядок. Ми вибираємо комітет клубу, щоб він вночі обороняв інтереси нас ще. Одначе не в кожному випадку члени, не всі члени комітету так розуміли. Розумієте? І ви сьогодні бачили, значить, були тут виступи, які обороняли, розумієте, то надмірний зріст тих винагород для продавців. Ми мусимо взяти під увагу, що 26 років хтось продавав і за мінімальну суму. І такі високі суми є зневага на тих людей, які 26 років працювали. Вони працювали, фактично докладали, тільки до того, тільки хотіли, щоб та громада щось мала. Як далеко ми підемо, якщо ми будемо не спинимо тої надмірного зросту продавання? Ви дійшли, що наші видатки, що бардом приходи з бару було 37 тисяч, а наші видатки були 60 тисяч. Нам треба було, розумієте, майже 20 тисяч з машин. А що стане ще, як ті машини впадуть нижче 20 тисяч? Тут хтось сказав, що підемо з Каплюком, будемо збирати, щоб розумієте, отримати ту саду. І тому ми в таку голова СУБу бачить ті проблеми, і ми тому таку пропозицію носили, щоб втримати. То не ходить, що він буде затруднений, чи буде платив затруднення. Чи не буде затруднений, і то так ще платити, чи буде, розумієте, саме затруднений. Та сама сума, ми вважаємо, вона повинна покрити. Я, наприклад, маю звіт одного з клубів з Йоркшир. Їх річна платня виносила 6300 фунтів. Вони також в ті самі години є отверті, що ми. І там також люди витрачують ті самі години, що у нас витрачують. І тому ми пропонуємо, щоб нижче далі багато годин, щоб ті з години знизити на 7,5 години на тиждень. Бо, наприклад, пів 12-ї, звичайно, від понеділка до п'ятниці клюб не треба творити. Можна творити 12-ї до 3-ї. Не ходить про кілька оборот він має. Ті самі години там та людина працює. То не ходить. Я прошу спокійно. Тепер то саме розумієте, ми пропонуємо, щоб починати продавати годину від понеділка до п'ятниці пізніше. Продавати, відчиняти не пів до шостої, бо пів до шостої тут нікого немає. Але відчиняти пів до сьомої, де приблизно люди приходять. Я, наприклад, сам в п'ятницю приходжу пів до сьомої. Як я приходжу, є або два, або три люди, або немає. Я думаю, що ми на тому з тим, розумієте,
нічого в пригодах не стратимо. І буде наше продавцеве. Дякую. Я гадаю, прошу пані Тарас, що комусь чи не подобало в клубі працювати, продавати щось, а ще вступити. Те ще прошу. Що? Дай ще вступити. Як йому комусь не подобало. На тому ми, прошу панство, вичерпали всі дискусії, відповіді і так далі. Тепер приходимо до уділення абсолюторії і до затвердження звіту аудиторів. Я маю звіт аудиторів, і тут написано є так. Я мав вільний доступ до всіх книжок і рахунків українського товариства клубу «Леман», перевірив повищене фінансове звідомлення та ствердив, що баланс є згідний з рахунками та квитами. Підписую його, стверджую, що все є в порядку і старанно введене та згідно з законами. Але як нам знову пояснював голова контрольної комісії, сам секретар, там була знайшла якась помилка, яка не є важна, так що нижче контрольна комісія пропонує затвердити цей порядок, щоб ми мали право на затверджений про звіти і все. Я попрошу, пане Синишин, ви з тої сторони порахуєте в Росія, пане Лахолат, тут я бачу пана Лахолата десь, ви з тої сторони порахуєте, будете так добрі, порахуєте. Так? Оріш, хто є за те, щоб звіт затвердити, так як у подані контрольної комісії йде, прошу піднести ваші картки до гори. Куртатори, прошу слити, всі, хто їх стало до нас. Маленька поправка, бо наш скарбник
касієр не підрахував точно. За оділенням акфуруторії було 124. Так. Ми, прошу панства, приходимо тепер до вибору нової управи. Хтось, прошу панства, має внесок, прошу подавати. Пан Лапчик пропонує, підказує мені на голову клубу пана Михайла Курпіту. Чи є якийсь інший внесок, прошу? Пан Банак підтримує. Немає? Маємо, прошу панського одну кандидатуру пана Курпіту Михайла на голову клубу Лиман. Я прошу, хто є за тим, щоб пан Курпіта був головою клубу, піднести ваші картки до гори. Прошу депутата відчислити. Є і з англійською мовою не є дуже добре, а провадити клуб, то майже вся адміністрація то є в англійській мові. І я маю труднощі з тим. Я спробував, перейняв на тих три місяці, що виконував обов'язки секретаря, я побачив, що то є велика робота і в англійській мові. Я пропоную. Чому я маю перебирати, якщо ми маємо молодих, фахових, здібних, зі школою і так далі. Я пропоную Ярослава Барана на секретаря. Молодих. І прошу мою кандидатуру прийняти. Пане Баран! Я мушу відмовитися від того, пане Нове. Дальше за то категорично відмовляю, що перше я заману люди ще сваркачом. Дуже дякую, дуже дякую. Маємо, прошу панства, одну кандидатуру пана Миколи Веремєнка, який каже, що йому буде тяжко, але він, я думаю, вивинувся, бо дотепер вивинувся, виконуючи обов'язки секретаря.
і думаю, що собі нас не заведе. Тому я даю голосування його кандидатуру. Він не казав категоричного ніколи. Прошу, хто за тим, щоб пан Ерменко був секретарем, прошу підносити картку, говори, хто за тим. Кутаторів прошу підсвити. Таким чином, за паном Веремєнком голосувало 97 за, при 21 стримання. Далі вибираємо члени управи. Хто має внесок? Пан Кренців і пан Костюк подають таку листу. Пан Яроцький Степан, пан Дідух Зенко, пан Лановий Богдан, пан Данкович Богдан, пан Яроцький Федір, пан Василик Петро, пан П'ятківський Осип, і пан Татарин Павло, і пан Хомишак Хомишин Петро. Я так думаю. Хомишин. Так? Хомишин. Чи є ще якась інакша листа? Якщо немає, то ми приступаємо до тої голосування. Пане Роди. Я, здається, мене питали, можу сказати, але я не дозволю. Я думаю, що мою кандидатуру зняти з того, я не хочу. Куди? Пане Кренчий, пане Костюк. Ми його кандидатуру не знімаємо. Чому? Не знімаємо. Нема жодної причини. То ви ж тут говорите? Я не буду говорити, я ставлю його кандидатуру, то вистачає. Пане Причиннику, якщо дозволите, я би хотів, щоб тих є три особи старших, чи не можна замінити молодими. Я би на дичі є трьох, замінити молодими. Я би поставив Ярослава Гоменюка, Зенка Лисавецького на місце і Михайла Продовуса. Добре, пане Ліні. Я думаю, що ти його тим носила. Пане Кренчий, пане Костюк, ваше право з паном Яроцьким говорити. Ви не зносите його вже зробити. Марко Довбуш. На місці пана Яроцького Марко Довбуш. Пане Марко Довбуш.
там істі.